Закон щодо депутатської недоторканності підписав голова Верховної Ради України Дмитро Разумков. Він передав документ, що змінює 80-ту статтю Конституції, на підпис президенту. Напередодні парламентарі ухвалили цей закон. За документ проголосували 373 народні обранці. З 1 січня 2020 року депутати вже не матимуть імунітету. Правоохоронці зможуть без згоди парламенту притягнути обранців до кримінальної відповідальності, затримати чи арештувати. При цьому депутати не будуть юридично відповідати за результати голосування або висловлювання у парламенті. Винятком будуть наклеп чи образи. В архітектурі всіх демократичних країн є оцей імунітет і індемнітет, тобто можливість обранця відстоювати інтереси виборців, свої політичні погляди, позицію і не бути за це. І є такий запобіжник від переслідувань. Люди бачили не інституцію, яка їх покликана захищати і представляти їх інтереси, а бачили касту недоторканних. Водночас парламентарі планують провести якісні зміни і вдосконалення правоохоронної та судової системи. Ці питання вже опрацьовують профільні комітети. До кінця цього тижня саме там працюють депутати. Формують, зокрема, підкомітети, розподіляють обов'язки, затверджують календарний план засідань та формують порядок денний розгляду законопроєктів. Зберуться народні депутати у сесійній залі вже 10 вересня. Тоді розпочнеться двотижнева робота у пленарному режимі. Які питання розглядатимуть під куполом Верховної Ради, парламентарі затвердять 9 вересня під час засідання Погоджувальної Ради. Зменшити кількість парламентарів та карати депутатів-прогульників Верховна Рада зможе найімовірніше вже з лютого. Конституційний суд протягом 2 місяців має розглянути 7 президентських законопроєктів про зміни до Конституції, які напередодні парламент відправив для перевірки на відповідність вимогам основного закону. У разі позитивного висновку Верховна Рада може підтримати законопроєкт у першому читанні до кінця цієї сесії та ухвалити документ в цілому на наступній черговій сесії, якщо за це проголосує понад 300 народних депутатів. Третя сесія, ймовірно, розпочне роботу вже 4 лютого 2020 року. Нагадаємо, народні депутати за ініціативи президента пропонують скоротити депутатський корпус на третину. Замість 450 парламентарів залишиться лише 300. Серед іншого, у планах обранців закріпити в Конституції України відповідальність за прогули та кнопкодавство. Документ передбачає дострокове припинення повноважень у разі, якщо факт неособистого голосування буде доведений у суді, а сам народний депутат не з'являтиметься на роботі без поважних причин на третині пленарних засідань чи комітетів впродовж однієї сесії. Остаточний вердикт для позбавлення мандату через прогули ухвалюватиме Верховний суд. Коли вас обирають? Обирає народ України на привілегію і роботу, якою є представляти його в законодавчому органі України, коли депутати прогулюють сесіями в свою роботу, коли не з'являються вони на комітетах, не виконують нічого з того, що обіцяли виборцям, коли обиралися, це щось, що має мати рефлексію в законі. І, звичайно, що те, що обговорюється, лишні компенсації грошової і так далі, це найменше, що можна за те, що вони в них нехтують привілегію, яку мають, від українського народу дати. Вже наступного пленарного тижня депутати візьмуться за скасування президентського імунітету, анонсував перший заступник голови Верховної Ради Руслан Стефанчук. Законопроект, в якому передбачена процедура притягнення до відповідальності глави держави, буде розглянуто у сесійній залі вже наступного тижня. Володимир Зеленський вніс до парламенту проект закону про імпічмент 29 серпня. Особисто призначати керівників НАБУ та ДБР, ймовірно, вже у наступному році зможе президент України Володимир Зеленський, якщо Верховна Рада ухвалить законопроект про відповідні доповнення до Конституції. Документ напередодні відправили на перевірку до Конституційного суду, далі монобільшість планує ухвалити його у першому читанні до кінця другої сесії та в цілому понад 300 голосами вже у лютому, коли розпочне свою роботу третя сесія Верховної Ради. Наразі законодавчу ініціативу обговорили на засіданні Комітету з питань антикорупційної політики. Опозиційні депутати занепокоєні. Можливість призначення очільників Національного антикорупційного бюро та Державного бюро розслідувань президентом скасує їх незалежність.
Окрім цього, законопроект дозволяє главі держави створювати незалежні регуляторні органи, що здійснюватимуть моніторинг та контроль за діяльністю підприємств різних сфер. При цьому президент зможе призначати та звільняти з посад їхніх членів. Розширення повноважень глави держави, переконані представники меншості, може призвести до правової колізії. Проте заступник голови комітету Галина Янченко переконує, законопроектом передбачено, що для обрання керівників антикорупційних органів формуватиметься конкурсна комісія, яка й обиратиме кандидатів та двох із них рекомендуватиме президенту. Нині ж керівництво даних правоохоронних органів призначає Верховна Рада України за поданням глави держави за результатами відкритого конкурсу. І зміни, які пропонуються до Конституції, чітко і зазначають, що президент призначає директора, а більш детальна процедура виписана і регулюється законом України про Національне антикорупційне бюро. Не очікується, не передбачається змін до закону України про Національне антикорупційне бюро. Відповідно, наступний голова НАБУ, коли би він не призначався, буде також обиратися за цією процедурою. Тобто відкритий конкурс, все прозоро, все відкрито і, власне, великою мірою важливу роль відіграє в цьому відбіркова комісія, в цьому процесі. Якнайшвидше скасувати адвокатську монополію, аби надати громадянам рівний доступ до правосуддя. Адже з 1 січня 2020 року, згідно з положеннями Конституції України, представляти інтереси громадян та державних установ у судах зможуть лише адвокати та прокурори. Заявив під час засідання перший заступник голови Комітету з питань правової політики Василь Німченко. Для вирішення цього питання народні депутати напередодні відправили відповідний законопроект до Конституційного суду для винесення висновку. Далі монобільшість планує ухвалити цей документ у першому читанні до кінця другої сесії та в цілому вже у лютому, коли розпочне свою роботу третя сесія Верховної Ради. Розглядали питання зняття монополії адвокатів. Це що? Це один з елементів доступу громадян до правосуддя. Тому я хотів, щоб окремо була предмет відання якраз чи реформування, чи вдосконалення, чи організації стосовно правового вдосконалення і роботи правоохоронної системи, Конституція окремо виділена, діяльність правоохоронна і судової системи. Десять відсотків від суми хабара або відшкодованих збитків отримуватимуть викривачі корупційних схем. Матеріальне заохочення осіб, які повідомлятимуть про випадки корупції, пропонують законодавчо закріпити Верховній Раді Комітет з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Президентською ініціативою передбачено захист держави. Викривачі корупції матимуть право на винагороду, безоплатну правову допомогу, відшкодування витрат на адвоката та судовий збір, психологічну підтримку, забезпечення безпеки собі та рідним. За словами секретаря Миколи Бабенка, законопроект відповідає міжнародній практиці та враховує українські реалії захисту і мотивації людей, які хочуть повідомити про корупційне правопорушення. Розмір винагороди не перевищуватиме 10% від розміру предмета корупційного злочину. Якщо декілька осіб повідомлять про фінансовий злочин, сума винагороди буде поділена. В подальшому концепція ця реформа антикорупційна передбачає під собою, що в подальшому викривачі, оцей суб'єкт, окремий викривач, буде отримувати в тому числі якусь винагороду за те викриття, яке він зробив. Тобто це головна новела цього законопроекту. Протидія кіберзлочинності – один з основних напрямків у роботі Комітету з питань правоохоронної діяльності, повідомив його очільник Денис Монастирський на засіданні. Зокрема, планується створити управління кіберполіції у кожній області. Вони матимуть у своїх структурах технічні підрозділи підтримки та протидії кібератакам. Окрім того, такі підрозділи допомагатимуть у розслідуваннях іншим підрозділам поліції. У Комітеті з питань правоохоронної діяльності вважають, що питання кібербезпеки особливо актуальне в умовах збройної агресії з боку Росії. Вже неодноразово тамтешні хакери намагалися зламати українські бази даних.
Захист прав людей на окупованих територіях, функціонування військово-цивільних адміністрацій та режим роботи пунктів пропуску на Донбасі. Такі ключові питання мають розглянути члени Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій у Донецькій, Луганській областях та Автономної Республіки Крим, міста Севастополь, національних меншин і міжнаціональних відносин під час виїзного засідання на Донбас. Захід запланований попередньо з 18 по 21 жовтня. Засідання співпаде з економічним форумом у Маріуполі, що на Донеччині. Туди народні депутати планують запросити і президента Володимира Зеленського, керівників військово-цивільних адміністрацій та правоохоронних органів. До роботи парламентарів на Сході України хоче долучитись і уповноважений з прав людини Людмила Денісова. Омбудсмен повідомила, що має звіт за минулий рік про проблеми внутрішньопереміщених осіб. Окрім цього, народні депутати в рамках комітету створили 6 підкомітетів та обрали їхніх очільників. Народні депутати також під час засідання підготували перелік законодавчих ініціатив, які планують внести у порядок денний другої сесії парламенту 9-го скликання. Станом на сьогоднішній день надійшло 16 законопроєктів. 9 з них – перехідні законопроекти, які були підтримані в першому читанні попереднім скликанням Верховної Ради України. Тобто вони автоматично повинні бути включені в порядок денний. І 7 законопроектів, зареєстрованих суб'єктами права законодавчої ініціативи з початку роботи Верховної Ради України 9-го скликання. Півтора мільярди кубометрів газу може зекономити Україна впродовж наступних 6 років, якщо провести енергомодернізацію багатоквартирних будинків. Програму «Енергодім» під час засідання Комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування презентувала директор фонду енергоефективності Юлія Головатюк-Унгуряну. Вона стверджує, державний проект буде впроваджено у мінімум 16 тисяч будинків. Таким чином громадяни зможуть покращувати свої умови життя, економити на енергоресурсах і менше платити за комунальні послуги. Програма фонду передбачає виплату гранту 3 траншами. Це означає, що ОСББ отримують компенсацію не лише на матеріали чи обладнання, а й отримують відшкодування на роботи та послуги, що при реалізації утеплення будинків займає значну частину витрат. Наразі 80% будинків в Україні потребують модернізації, яку до цього часу держава підтримувала лише через програму теплих кредитів. Вони передбачали заміну вікон чи навіть некомплексні утеплення. Загалом на енергомодернізацію у цьому році передбачено понад 1 мільярд гривень. Крім того, уряд Німеччини і Європейський Союз нададуть додаткову допомогу у 100 мільйонів євро. Верховна Рада 9-го скликання продовжує освітню реформу. Вже до кінця цього року ухвалити у другому читанні законопроект про загальну середню освіту планують у Комітеті з питань освіти, науки та інновацій. Документ був ухвалений у першому читанні Верховною Радою 8-го скликання ще 30 травня. Передбачається, що учні шкіл, гімназій та ліцеїв самостійно обиратимуть предмети, а вчителі матимуть більше свободи. Вони на власний розсуд розроблятимуть освітні програми та систему оцінювання учнів. Проект закону передбачає також однаковий доступ дітей до освіти, зокрема і для осіб з особливими потребами. Йдеться про спеціально облаштовані кімнати для таких дітей, які б могли навчатися на рівні з іншими учнями. Також у законопроекті запроваджено модель вивчення державної мови для національних меншин. Першочергово це стосується кримських татар. У нас дуже багато депутатів сьогодні, ну, чи не найбільше, напевно, депутатів висловились для того, щоб увійти до складу підкомітету середньої освіти. Бо справді зараз дуже важливий закон. Ми хочемо потім з робочою групою будемо доопрацьовувати цей закон до другого читання і виносити його обов'язково на цю сесію Верховної Ради. Ми хочемо це завершити і до нового року у нас стоїть. Ну, ми собі поставили такий бенчмарк, ми маємо його до нового року прийти проголосувати в Верховній Раді. Захистом прав працівників мас-медіа, громадян та дітей займатиметься Комітет з питань свободи слова під час каденції Верховної Ради 9-го скликання, повідомив голова комітету Нестор Шуфрич. За його словами, наразі жодної скарги від громадян та зміни не дійшло до народних депутатів. Утім, зафіксовано випадки недопуску журналістів до приміщення Верховної Ради. Проблема виникла у перший день роботи нового парламенту через несвоєчасне подання списків запрошених журналістів на пункти пропуску. Члени комітету відзначили, попри режимність об'єкту, до будівлі парламенту повинні мати доступ усі представники мас-медіа.
Крім того, голова комітету зауважив, що захищатиме й громадян від журналістів, адже порушенням свободи слова може бути й незаконна зйомка дітей. Де та межа, коли громадяни мають право захистити свою інформацію особисто? Це теж питання, яке сьогодні, я вважаю, занадто принциповим. Я був обурений відповідними спробами без дозволу батьків, в даному випадку Володимира Зеленського і Олени Зеленської, щодо бажання зняти їх з 6-річного, якщо не помиляюсь, сина. Я вважаю, що це дуже приватне питання.